Володимир Зеленський відвідав Балкани. До столиці Албанії Тірани президент полетів на саміт Україна-Південно-Східна Європа. На зустріч з лідером України приїхали прем'єр-міністр Албанії, президенти Сербії, Косово, Чорногорії, Північної Македонії, Молдови, Майя Санду. Ну, а також прем'єр-міністр Хорватії та голова Ради міністрів Боснії і Герцеговини. Усі учасники саміту підписали декларацію, в якій засудили військову агресію Росії та засвідчили підтримку Україні. У цьому ж документі мали бути пункти про санкції проти Росії, однак на прохання Сербії їх прибрали. Також українська делегація говорила про спільне виробництво зброї, адже колись Югославія, яка розпалася на кілька балканських країн, входила в десятку основних виробників зброї у світі. Під час саміту прем'єр-міністр Албанії Еді Рама та президент України Володимир Зеленський підписали договір про дружбу та співробітництво між двома країнами. Долучаємо до ефіру зараз Марію Мезенцеву, народну депутатку України з фракції «Слуга народу», заступницю голови Комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Пані Марія, вітаю вас. Слава Україні! Вітаю. Героям слава, бажаю здоров'я. Навзаєм. Отже, президент Зеленський взяв участь у другому саміті Південно-Західний Балкан в Тирані. І чи можете ви розказати про важливість такого зібрання для України? Можливо, зупинитися на деяких результатах, досягнутих там? І чи має шанс на відповідь головне питання, чи варто нам чекати допомоги із цього регіону світу? Коротка відповідь, однозначно так, допомога буде здійснена, і ви знаєте, це історичний момент, оскільки перелічені вами країни є країнами-кандидатками також до вступу до Європейського Союзу. Якщо наші телеглядачі не пам'ятають, я трошки нагадаю, коли Україна отримала статус кандидата в червні 22-го року, дуже вагомим аргументом для багатьох країн-партнерів, членів ЄС було те, що ми не повинні забувати про країни Західно-Балканського регіону, рухати їх до ЄС, оскільки вони, в принципі, в цьому процесі набагато довше, ніж Україна. Але тут питання в тому, що саме наша держава є унікальним кейсом, ми євроінтегруємось і захищаємо мир і стабільність всієї Європи, тому однозначно, це не символічна зустріч, а дуже практична. Країни, які були присутні, безпосередньо висловили свою підтримку запропонованим гарантіям безпеки, які були на рівні і G7, і на рівні Вільнюсського саміту. Тобто, за ініціативи президента Зеленського, ми маємо такі безпекові гарантії, звісно, вже від Великобританії, від Франції, Німеччини, на черзі Данія. І ви задали дуже важливе і актуальне запитання, чи буде військова підтримка, зважаючи на історичний контекст збройного конфлікту, який відбувався на Балканах. Ну, бачимо, як впливають наші російські недруги, наприклад, на лідерів Сербії. З ними ми працюємо, в тому числі, на майданчику Ради Європи, зі всіма цими країнами. Нагадаю, прем'єр Албанії, який зараз, якого ви бачите на екрані, дуже чітко артикулював підтримку Україні, буквально декілька місяців тому, виступаючи офіційно на теренах Ради Європи. І нагадаю, єдина дипломатична інституція, яка офіційно відома, постраждала від російських ракет, це офіційне представництво Албанії, почесне консульство в місті Харкові. Ми бачимо, як на гуманітарному рівні відбувається подальша підтримка, але рухатися до євроінтеграції треба разом. Знаєте, так, там написано було слоган «Better together» – «Краще разом» або «Краще разом», не відділяючись, показуючи сьогодні силу, незважаючи на виклики по торгівлі, які ми маємо з такими партнерами, як Польща і Словаччина. Впевнено, вони теж будуть вирішені, і в цьому нам допоможуть Єврокомісія. Але і виробництво артилерії, і виробництво загалом снарядів, дронів – це важливі партнерства. Тому ви бачили міністра страт промисловості пана Камишина в числі делегатів. Впевнена лідерство президента, запропонований мирний план, до якого також долучаються країни Західних Балкан. Це ключ до миру, а загалом ключ до перемоги.
Абсолютно з вами погоджуюся, пані Марія. І дозвольте, наступне питання буде трошки про більш вже минулі події, хоча не набагато. Я маю на увазі другу річницю війни. Вона минула відносно швидко, приїхали важливі гості, поговорили з чимки про мови, запевнили у підтримці, за що дякуємо. Ну і поїхали додому, а ми залишилися далі зі своїми проблемами. Яка ситуація з допомогою Україні, військовою, фінансовою, склалася на тепер? Чи дійшли темпи на рівні поставок до критичної позначки, я би сказав? Наші друзі, які прибули до столиці Свободи і столиці, в принципі, демократії світу сьогодні, поїхали додому з чіткими завданнями. Завдання номер один для наших друзів, парламентарів і урядовців – це лобіювання пакету допомоги на рівні голосування документу в Палаті представників в березні місяці поточного року в Сполучених Штатах Америки. Критична цифра – 61,4 мільярди доларів допомога військовому сектору. Ми впевнені, ми досягнемо цієї мети. І нас підтримують в цьому європейські друзі, і не тільки. Американські партнери, які прибули до Києва на 24-23 лютого, вони також працюють над цим напрямком. Завдання номер два – продовжити прекрасний приклад Королівства Бельгії стосовно передачі отриманих з відсотків заморожених російських активів, передачі цих коштів державі Україна. Уже 1,3 мільярди в процесі, так, Україна буде використовувати ці кошти з Королівства Бельгії на відновлення. Тут ми говоримо і не забуваємо і про молодь, і про бізнес, і про багато проєктів відновлення нашої держави на всіх щаблях. Завдання номер три. Обов'язково не забувати, що справедливість, яку шукає сьогодні кожен українець, це реєстр збитків, які буде перетворено в компенсації. На них українці зможуть подавати вже з квітня місяця. Сьогодні проходила на найвищому рівні за ініціативи генпрокурора Костіна конференція, яка обговорювала також ці моменти і руйнації нашої культурної спадщини, і намагання Росії стерти нашу ідентичність. Тобто ми сьогодні говоримо нарешті про розуміння, що кожен снаряд, який буде поставлений на територію України, зменшить потребу в гуманітарній допомозі, зменшить потребу в допомозі тимчасово переміщеним особам і збільшить загальну спроможність не тільки Європи, а загально світових демократій. І завдання номер 4 чи 5, чи може вже 10, просто воно розбивається на маленькі підзавдання. Так? Це, звісно, продовжувати працювати над поверненням цивільних полонених, військових, які знаходяться в полоні. Це зміни до міжнародного гуманітарного права. Це титанічна робота, яку починає держава Україна. І, звісно, наші дітки. Нещодавно повернулося ще 5 дітей. Ми дуже сподіваємося, що цей трек продовжиться. Тут робота безкінечна, на жаль, але всі ми націлені на цю працю. І, звісно, хто може, долучайтеся до публічних акцій звільнення полонених Азовсталі, звільнення всіх цивільних полонених. Ми всіх чекаємо додому і дякуємо, звісно, і президенту, і спецорганам нашим, і офісу омбудсмена за цю роботу. Але повірте, мовчання вбиває, і мовчати ми не можемо. Українці всього світу повинні говорити про ці воєнні злочини для того, щоб Росія відчувала цей тиск. А диктатор, який буде обиратися, і завдання, дозвольте, останнє, це закликати не визнавати вибори в Російській Федерації легітимними, а диктатора легітимним. Над цим зараз працює і парламентська українська дипломатія. Така резолюція вже прийнята в жовтні місяці в Пар'є. Крокуємо далі до заморожених активів для відновлення і до інших завдань, які ставить план миру президента Зеленського. Пані Марія, я вам дуже дякую. По-перше, за вашу роботу, по-друге, за чудове включення, чудову розмову, дуже приємно було. Це Марія Мезенцева, народна депутатка України, фракція «Слуга народу», заступниця голови Комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Дуже вам дякую, гарного вечора за можливості.